Вітаю! В ефірі телеканалу «Репортер студія». З вами Наталія Опара. Сьогодні продовжуємо серію інтерв'ю, присвячених вступній кампанії до закладів вищої освіти. І сьогодні ми запросили декана факультету прокуратури та слідства Національного університету Одеська юридична академія Сергія Стародубова. Вітаю вас! Добрий день, Наталя. Сергій Вікторович, 27 лютого об 11 годині Національний університет Одеська юридична академія відкриває свої двері для абітурієнтів та їх батьків. Як факультет готується до зустрічі з майбутніми студентами? Да, действительно, 27 февраля 2021 года состоится день открытых дверей в Национальном университете Одесская юридическая академия. Традиционно он будет проходить в актовом зале главного корпуса с участием президента Национального университета Сергея Васильевича Кивалова. После приветственного слова и выступления Сергея Васильевича мы приглашаем всех абитуриентов, которые пожелают поступить на наш факультет, во вторую аудиторию, которая находится в главном корпусе, где мы более подробно уже расскажем о преимуществах, о особенностях факультета, познакомим наших абитуриентов с руководством факультета, с сотрудниками деканата, со студенческим активом и самоуправлением факультета. После чего мы планируем провести экскурсии по основным локациям. Это наше общежитие номер один Фемида, которое находится в 100 метрах от главного корпуса. Это стрелковый тир, это центр полиграфа, музей редкой книги, спортивный комплекс. Будет интересно. Чи всі іногородні студенти забезпечуються гуртожитком? Конечно, 100%. Мы обеспечиваем всех общежитие. Які умови сьогодні створені у гуртожитку, оскільки ми знаємо, що минулого року відбувалася реконструкція? Полностью были заменены окна в общежитии, полностью был переделан фасад. Также в позапрошлом году в рамках реализации программы, предложенной Сергеем Васильевичем Киваловым, которая называлась «Зеленый университет», были установлены солнечные коллектора, которые позволяют обеспечить горячей водой студентов нашего факультета, которые проживают в общежитии в тот период, когда нет подачи газа. Как показывает практика, яка кількість абітурієнтів, які прийшли на день відкритих дверей та побачили все це на власні очі, згодом стають студентами факультету? 200%. Чудова статистика. За якими спеціальностями здійснюється підготовка на факультеті? На факультеті прокуратури і слідства дві спеціальності. Це право і правоохоронна діяльність. Правоохоронна діяльність – це у нас закінчують студенти-магістри. Де працевлаштовуються студенти та проходять практику? После окончания наши студенты, как правило, трудоустраиваются в следующие органы. Это органы национальной полиции, прокуратура, службы безопасности Украины, Государственное бюро расследований, Национальное антикоррупционное бюро и во многие другие. Но с учетом того, что у нас специфика факультета, понятно, больше уголовно, но тем не менее у нас много студентов также трудоустраиваются в адвокатские компании, в суды и в другие. Раніше було державне замовлення, і випускник точно знав, що він йде працювати, наприклад, так, до прокуратури або до поліції. Як сьогодні забезпечуєте цей процес? Чи є відповідні договори про співпрацю? Ну, к сожалению, государственного заказа, который был ранее, на настоящий момент нет, но у университета заключены договора с вышеперечисленными, которые я назвал со всеми структурами. И кроме того, что наши студенты имеют возможность после окончания вуза быть трудоустроенными там, то во время прохождения обучения они все проходят практику и в национальной полиции, и в прокуратуре, и в судах. Чи є можливість і чи є такі умови, аби поєднувати і навчання, і роботу? Ну, скажу так, ми навіть дуже це привітуємо. І у нас, починаючи з першого курсу магістратури, другий курс магістратури практично всі поєднують і учебу, і роботу. І я скажу більше, що студентів, які працюють по спеціальності, в більшості своєму немає ніяких проблем з учебою. Тобто підтримка керівництва вишу і в даному питанні також є? Звісно. Скажіть, будь ласка, у чому полягають особливості підготовки майбутніх правоохоронців? Ну, кажу так, що у нас і в університеті, і на факультеті створені всі умови для підготовки висококваліфікованих співробітників правоохоронних органів. У нас создан центр боевой подготовки, в котором наши студенты получают не только теоретические, но и практические навыки. Также у нас есть, как я уже говорил, стрелковый тир, в котором тоже проходят практические занятия. И нашим студентам это очень нравится. И, скажем так, желающих больше, чем иногда может стрелковый тир поместить.
Тобто це таке одна із найулюбленіших пар серед студентів – це заняття зі стрільби. І не тільки у мужського населення, а факультету. Так, це міф, що більше хлопчиків йдуть на факультет прокуратури та слідства. Багато дівчат також здобувають таку освіту та професію. Я не скажу, що у нас більше там мужська частина преобладає. Ні. Багато дівчат також ідуть до цієї сміливої професії. Я скажу так, якщо ми вже почали говорити о стрілковому тірі, то председателя студсовета нашого факультету, пусть хтось із мужчин спробує в стрілковому тірі відбрати оружие. Чи проводяться якісь змагання зі стрілецькою? Звісно, студенти факультету постійно приймають участь, іменно, хто відповідає на ваш вопрос, іменно по пульовій стрільбі і показують доволі такі високі результати. Є великі досягнення, так? Ми зупинилися з вами на центрі бойової підготовки. Що він ще в себе включає? Ну, тут я можу уточнити, що є у нас автоматизований комплекс, унікальний, скажімо так, це автоматизированное рабочее место следователя, который создан усилиями наших преподавателей и который действительно не имеет аналогов в стране. И с практической точки зрения я могу сказать, что студент, который прошел этот комплекс обучения на практике, может с закрытыми глазами уже составлять любые процессуальные документы, начиная от осмотра места происшествия, заканчивая, наверное, протоколами допросов, и по окончанию курса получает диск со всеми бланками і з навиками правильного заповнення процесуальних документів. Фоторобот, наскільки ми знаємо, також навчається. В обов'язковому порядку, так. Він входить теж в цей автоматизований комплекс. Також у нас є центр тестування на поліграфі, який оснащений новішим п'ятиканальним поліграфом, яких, ну, равних ні в одному вузі в Україні немає, це точно. Також у нас оборудовані борцовські, тренажерні, многофункціональні спортивні комплекси, де проходить фізпідготовка наших студентів. І це все доступно для студентів та входить в обов'язкову програму, є безкоштовним, так, заняття в тренажерній залі? Звісно, безплатно, це всі бажаючі, пожалуйста. Тобто вся матеріально-технічна база університету представлена для наших студентів. Скажіть, будь ласка, от, на ваш погляд, ви вже багато років працюєте у Національному університеті Одеська юридична академія. Факультет прокуратури та слідства – це дуже великий структурний підрозділ з великою кількістю студентів, викладачів. У чому полягає перевага навчання саме у Національному університеті Одеська юридична академія? Оскільки сьогодні юристів готують, ну, дуже багато університетів нашої країни, але не всі можуть похизуватися такою матеріально-технічною базою, таким професорсько-викладацьким складом. У чому переваги юридичної академії? Ну, почну з першої частини питання у факультеті. На факультеті прокуратури і слідства обучаються порядка 800 студентів. Значит, о перевагах университета перед другими, ну, здесь я могу смело сказать, что самый высококвалифицированный профессорско-преподавательский состав сосредоточен в нашем университете. Это более 100 докторов науки и профессоров, более 400 кандидатов юридических наук и доцентов. Также, благодаря усилиям Сергея Васильевича Кивалова, нашего президента университета, я могу сказать, что в нашем университете самая лучшая материально-техническая база, чем мы по праву гордимся. Это комфортабельное общежитие, это шикарная аудитория, это мультимедийные комплексы. Это все у нас сосредоточено в нашем университете. Поэтому я скажу, что равных нам в стране нет. Также, ну, здесь хотелось бы добавить, что уже начиная, опять-таки, это гордость наша, и начиная с первого курса, наши студенты имеют возможность слушать лекции не только на государственном языке, но и на английском, немецком, французском языках. И эти лекции им читают не только преподаватели нашего вуза, которые в совершенстве владеют иностранными языками, но также ведущие преподаватели известных университетов США и Европы. 27 лютого відбудеться День відкритих дверей, але зрозуміло, що враховуючи карантинні обмеження, не усі бажаючі, мабуть, зможуть потрапити, оскільки це обмежена кількість людей буде в аудиторіях. Тож, яким чином ще можна буде познайомитися поближче з факультетом прокуратури та слідства? Ну, так, к сожалению, починаючи з прошлого року нас поставили такі рамки, що ми відкриваємо для себе якісь нові можливості, тому, кроме Дня открытых дверей традиционно, которая будет 27 февраля, мы проводим Дни открытых дверей в режиме онлайн. Это и в YouTube, и Instagram. Также с факультетом прокуратуры и следствия и в целом с университетом можно ознакомиться на официальном сайте университета.
и на официальном сайте факультета. Также на страницах в социальных сетях, таких как Facebook, Instagram, мы открыты для тех, кто будет иметь возможность приехать сюда, не обязательно 27-го. Руководство факультета всегда открыто и готово провести любые индивидуальные экскурсии. Пожалуйста, приезжайте, мы вам все покажем. Дякую, Сергій Вікторович. Я бажаю вам успішної вступної кампанії, рекордних нових наборів на факультет прокуратури та слідства. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був декан факультету прокуратури та слідства Національного університету Одеська юридична академія Сергій Стародубов. Залишайтеся з репортером та на все добре!